Вітаю в ефірі. Програма «Тема дня». У студії для вас працює Муслім Умєров. Російські силовики в окупованому Криму після обшуку викрили колишнього голову Молодіжненського місцевого меджлісу і члена Сімферопольського регіонального меджлісу кримськотатарського народу Ельдара Мінсіїтова. Обшуки в помешканні Мінсіїтова у селищі Молодіжному під Сімферополем проводили співробітники ФСБ. Слідчі дії вони пов'язали з пошкодженням газопроводу в селі Перевальне Сімферопольського району. Як відбувався обшук, розповів син затриманого Ельдар. Давайте послухаємо. Вчера в 9 вечера у нас дома начался обыск. Он продлился до 12 ночи. В результате обыска у нас изъяли мобильные телефоны. То есть у отца с матерью забрали мобильные телефоны. И из-за этого некоторое время с ними не было никакой связи. И задержали отца, и на данный момент его местонахождение нам неизвестно. В деле уже работает наш адвокат, однако пока, опять же, местонахождение мы не знаем. Обыск проводился ФСБ. Сегодня мы предпримем попытки попасть, достучаться до ФСБ у их здания в Симферополе. За інформацією активістів, Ельдар Мінсіїтов наразі може перебувати в будівлі ФСБ. 51-річний Ельдар Мінсіїтов має інвалідність 3-ї групи. У червні цього року у суді окупованого Армянська Мінсіїтов давав свідчення в якості свідка захисту у справі лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, якого судять заочно в Криму. Нагадаємо також, що 6 вересня після обшуків окупанти заарештували на 2 місяці першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова та двоюрідних братів Азіза та Асана Ахтемових. Їх намагаються пов'язати з пошкодженням газопроводу в селі Перевальне Сімферопольського району. А сьогодні у нас на зв'язку членкиня Меджлісу кримськотатарського народу Аяна Юксель. Хайрлак Шамлар, добрий вечір, якщо його можна називати таким. Скажіть, будь ласка, і прокоментуйте сьогоднішні події в Криму. Селям алейкум Муслім Бей, Хайрлах Шамлар. Добрий вечір. Ви вірно говорите, якщо можна сказати, що цей вечір добрий. На жаль, те, що відбулося сьогодні, це таке сумне логічне продовження подій, які почалися 3 та 4 вересня в тимчасово окупованому Криму. Ми знаємо про штучно створену карну справу, ми знаємо про залякування, про фізичний та психологічний тиск по відношенню до Нарімана Джеляла, Азіза та Асана Ахтемових. І дуже багато наших співвітчизників, які мають відношення до Меджлісу і не мають відношення до Меджлісу, говорять про те, що, на жаль, це може бути тільки початком. Тому що як працює ФСБ, як працюють там так звані правоохоронні органи, ми всі знаємо. Немає жодної доказової бази, немає жодних таких підстав відомих, відкритих для того, щоб звинувачувати людей, але їх чіпляють і, на жаль, відкривають ось такі карні справи. Я сьогодні надавала коментар одному турецькому виданню і розповідала про те, що відбувається в Криму, і вони запитують, якщо є звинувачення, якщо є такі серйозні підстави щодо відкриття карних справ, диверсії та тероризму, де докази, що вони оприлюднили, чи є відео, мабуть, є якісь такі наявні предмети, які свідчать про те, що відбувається, що хотіли вони зробити. І я їм відповідаю, ви думаєте і рухаєтесь як людина з такою логікою певного руху. А ФСБ і правоохоронні органи роблять те, що вони роблять. Без жодних доказів, на жаль, без жодної логіки, без жодного розуміння ситуації. Хто з нас може повірити в те, що Наріман може вчинити терористичний або диверсійний акт? Ніхто. Або браття Ахтемови. Але в Криму все можливо. І таке, на жаль, кримське гетто, яке ми спостерігаємо вже 8-й рік окупації. Я просто хотів ще сказати, що, напевно, за останні місяці це
такий не перший шквал на членів як регіональних меджлісів, так і меджлісу кримськотатарського народу загалом. Варто нагадати, що і на Ільвєра Аметова теж були такі нападки з боку окупантів. Просто це вже дістається, скажімо так, всім ланкам представницького органу. Як ви вважаєте, просто що буде далі? Ви знаєте, на жаль, прогнози дуже такі сумні. Безумовно, це буде карна справа. Безумовно, вона буде доведена до свого якогось такого логічного завершення. Тобто я так передбачаю те, що вона буде створена, вона буде сформована, шита білими такими нітками, як говорять нас, буде передана до суду. Там зараз вирок, який передбачає ця стаття, така як диверсія і організація або події, які пов'язані з організацією, вона передбачає від 12 до 15 років в'язниці. Я все ж таки сподіваюся на те, що таких термінів, таких жахливих років не буде, ані у Нарімана, ані у братів Ахтемових, але це Російська Федерація, це окупована територія, на якою все відбувається, на жаль, дуже так сумно. Ми все розуміємо, те, що це помста, певна помста за проведення Кримської платформи. Це, до речі, помста не тільки Наріману, не тільки за те, що він приїхав і тут брав участь. Це помста і Україні, в першу чергу за її позицію і державною владою, і громадянського суспільства. Це певна помста, така низька помста і країнам, які взяли участь в Кримській платформі. І це залякування і меседж мешканцям Криму. Ось що з вами буде, якщо ви будете брати участь в подіях на материковій Україні. Але крім всього цього, знаєте, Муслім, я б хотіла все ж таки звернути увагу на такий момент. Ми ж не досліджуємо ситуацію в тимчасово окупованому Криму і навіть, мабуть, не уявляємо себе, в якому інформаційному просторі мешкають кримчані. Так от, я вам хочу сказати, що вони перебувають під постійним тиском російської пропаганди, і ця пропаганда, вона дуже така страшна. Там, по-перше, демонізують Україну, створюють поганий імідж України, українського народу, кримсько-татарського народу, говорять в цьому контексті про те, що Україна їм заздрить, кримчанам, тому що в 2014 році вони зробили такий важливий історичний вибір. І саме тому Україна кожен час думає про створення, про запровадження диверсій або терористичних актів на території півострова. Я це говорю дуже відповідально, тому що я б не повірила, але читаю останнім часом засоби масової інформації, моніторю їх, ті, які виходять в Криму. І от ця інформація, вона там дійсно є. І ця інформація, вона оприлюднюється з уст так званих перших осіб. Тому ця кримінальна справа, яку зараз відкрили, знову ж таки повторюю, штучно, вона дуже гарно відбудовується в контексті цієї пропаганди, яка має місце на території півострова. Вони будуть говорити знову про диверсії, про теракти, а пересічний громадянин Криму, він щось чув про Кримську платформу, але не дуже так зрозуміло. Саміт і саміт. А якщо йому говорити про те, що тут працюють диверсанти і терористи, він буде розуміти все дуже гарно. Тому, на жаль, ситуація дуже складна. Я дуже так часто думаю і про членів Меджлісу, і про членів системи національного самоврядування. Але я хочу сказати, що всі, і етнічні українці, і кримські татари, там дійсно під тиском, під репресіями, і ми не знаємо, коли, до кого прийдуть, з якими звинуваченнями і як будуть розгортатися події. На жаль. От, до речі, щодо членів Меджлісу і делегатів Курултаю, і щодо інформації. Я вчора під час ефіру «Теми дня» розмовляв з адвокатом Айдера Азаматова. Він наразі є адвокатом Асана
Ахтемова. До вчора він не потрапив на зустріч із своїм підзахисним, і в мене була така думка, що його не пускають саме через те, що тортури і побиття братів настільки сильні, що візуально вони, напевно, виглядають не дуже, і саме через це, можливо, їх обличчя були заблюрені на відео. І от сьогодні адвоката, якого викликали родичі Мінсіїтова, теж до цього часу ми ще не маємо інформації, чи зустрівся він з Ельдаром Мінсіїтовим чи ні. От скажіть, будь ласка, чи радите ви делегатам Курултаю, які знаходяться в Криму, членам Меджлісу кримськотатарського народу, регіональним членам Меджлісу, бути навпаки більш медійними, тому що ми з листа Нарімана Джеляла, який він передав адвокату Миколу Полозову, розуміємо, що його не катували. Так, там йому накидали на голову мішок, але його медійність, вона його навпаки захистила. Проте от ми не знаємо, що відбувається наразі от з двома братами Ахтемовими, що з Мінсіїтовим відбувається, і вони реально не були медійними і невпізнаваними для українського суспільства. Ви знаєте, Муслімбій, поради в такому випадку, тут не можна, скоріше за все, говорити про поради членам системи національного самоврядування. Я би все ж таки говорила про те, що медійність і таке інформаційне розповсюдження і звернення уваги до ситуації в Криму – це наш з вами обов'язок. Обов'язок тих, хто зараз перебуває на материковій Україні і має все робити для того, щоб про Крим не забували і говорили. Стосовно членів національного самоврядування, я хочу звернути увагу на те, що в 2014 році кожен з нас, кожен, хто мав відношення до Меджлісу, до регіональних Меджлісів, всі дуже гарно розуміли відповідальність і все те, що може бути з нами. Але при всьому цьому жодної заяви про вихід або складення повноважень не було. Тому що люди на своєму місці, люди працюють, люди зараз залишаються в Криму, і це дуже такий гідний вчинок, гідна поведінка, я вважаю. В нас так склалася ситуація, що 10 членів Меджлісу зараз на материку, всі інші в Криму, але ми маємо говорити про те, що там відбувається. Стосовно тортур, звісно, ситуація така, що ось такі пояснення, які надають Ахтемові, просто нормальним шляхом, просто розмовами отримати неможливо, тому що все свідчить про це. По-перше, люди приходять до суду і відмовляються від адвокатів. Пишуть в заяві про те, що вони згодні, щоб їх перевели в слідчий ізолятор. Я маю на увазі братів Ахтемових. Потім їх поведінка. Це відео, яке розповсюджені. Просто смішно. Не смішно, я маю на увазі не смішно дивіться на цих людей, але робота ФСБ, вона настільки погана. І все розуміє те, що цих людей просто залякували і чинили фізичний тиск. Потім говорять про те, що наприклад, Асан Ахтемов, він розмовляє навіть не своїм голосом, у нього зовсім інший голос. Він говорив більш спокійніше, тепліше. А тут якась людина, яка нібито розмовляє заученим таким текстом. І наприкінці всього цього ми сьогодні отримуємо перші листи від Нарімана, де він пише про те, що він зустрічається з Асаном Ахтемовим, він запитує його, Білі, і тут підтверджує цей факт, що до нього був застосований фізичний тиск. Тому, ви знаєте, в такій ситуації щось радити. Звісно, ми маємо зробити все те, що від нас залежить, настільки, наскільки це можливо. Говорити про виїзд з Криму або про роботу медійну, так, це допомагає. Це навіть такий певний імунітет для цих людей.
людей. Але говорити, от так роби зараз, щоб ти опинився в більш-менш такій нормальній ситуації, це неприпустимо. Тут маємо говорити ми і говорити постійно, і звертати увагу, і робити все для того, щоб Крим був в фокусі уваги. До речі, сьогодні, от зараз, декілька годин тому, керівництво Меджлісу кримськотатарського народу звернулося до президента України і до президентів і прем'єр-міністрів країн-учасниць Кримської платформи з проханням про проведення відповідних консультацій щодо ситуації в Криму. Гаяна Ханом, давайте щодо цього трошки пізніше поговоримо. Зараз в нас на зв'язку голова ЦВК Курултаю Заїр Смедля. Хочу вам прочитати новину, яка з'явилась на його Фейсбук-сторінці. МВС Росії по Курманському або Червоноградському району Криму вручило Заїру Смедляєву попередження про неприпустимість порушення закону при проведенні масових акцій. Селям алейкум, хайрлах, шамуар. Заїр Бей, прокоментуйте, будь ласка, от цю заяву, яка вам надійшла сьогодні. Алейкум селям, доброго вечера. Аналогичные заявки, то есть предостережения были вручены практически всем тем 58 задержанным возле здания ФСБ 4 сентября. Кому-то, помимо всего этого, еще какие-то там акции устрашения. Вот мы знаем там ситуацию с Айдером Кадыровым, да, когда он отказался поехать в участок, потому что слишком мало было времени и не было адвоката. Тогда стали оказывать давление на него, на его бизнес. То есть это очередные акции устрашения, потому что вот завтра уже начнутся судебные процессы, с завтрашнего дня ряд судебных процессов, поэтому на них нужно уже, как говорится, чтобы и не присутствовали люди, а чтобы оно как-то осталось так без внимания. Хотя я знаю, что придут и сами те, кого будут судить, придут и родные, и близкие, поэтому хотели ли они того или не хотели бы, они сами провоцируют вот эти массовые скопления людей. Хотя по большому счету скажу, что 4 сентября никакого нарушения там масочного режима не было. На видео видно, практически все наши, все собравшиеся там крымские татары были в масках, никто никаких там дистанций не нарушал. Заїр Бей, чи такі акції залякування, про які ви кажете, вони спрацьовують, чи розмовляли ви з тими, до кого теж прийшло це попередження? Що вони думають, як вони себе почувають? Розумію вас, ви в авангарді знаходитесь в Криму на фронтовій лінії, можна сказати. А як відчувають себе інші? В большинстве своем люди уже тоже не первый раз получали такие предостережения. Среди них в числе задержанных там были и, скажем, члены Меджлиса крымско-татарского народа и другие активисты, друзья Наримана Джиляу, родные, были другие наши активисты, которые тоже уже не в первый раз получают такого рода предостережения, которые не в первый раз за 7,5 лет приходится сталкиваться с так зваными сотрудниками правоохранительных органов. Поэтому, я думаю, никто там на этих судах плакать не будет, о пощаде просить тоже не будет, никто ничего не нарушал. Наоборот, боятся судей, боятся те, кто выписывает все эти бумаги, потому что все это незаконно, все это, как раз эта акция устрашения вроде бы направлена против нас, а по сути против тех, кто пытается применить репрессии в отношении крымских татар. Поэтому они одевают
балаклавы, поэтому они стараются спрятать и свои лица, и национальность, и фамилии, и имена, так как и было и в участке, где нас опрашивали, тоже пытался рассказать, что он другой национальности, и другими именами прикрываться там. Ну, все же любое тайна становится явным, поэтому Заїрага, в мене до Да, вас да. таке останнє питання. Чи є у вас якась остання інформація щодо члена Сімферопольського регіонального меджлісу Ельдара Мінсіїтова? ну, пока по неподтвержденным данным, я попросил, чтобы мне ее подтвердили, вроде бы позвонил супруге, вроде как супруга должна выехать забрать его. Ну, не знаю, я говорю, что информация пока еще не подтвержденная. Если буду 100% уверен в ее достоверности, что он нашелся, что он на свободе, ну, тогда я на своей странице в Фейсбуке обязательно это напишу. А пока не проверено, ну, тем не менее, есть такая версия, есть такая информация, я ее просто говорю, что она пока не достоверная. Добре, дуже дякую. З нами на зв'язку був Заїр Смедля, голова ЦВК Курултаю кримськотатарського народу. А ми продовжуємо свою бесіду з членкинею Меджлісу кримськотатарського народу Гаяною Юксель. І от останнє, що ви казали щодо заяви Меджлісу до глав урядів і до голови, і до президента України щодо того, що сталося з корінним народом, да, Криму і що продовжує відбуватись в Криму. В мене до вас таке питання, чи достатньо вам, як представниці кримськотатарського органу, от таких заяв і від парламенту України так само? Чи ви очікуєте чогось іншого теж? Ну, ви знаєте, Муслім, як може бути це достатнім? От нас коли запитували напередодні Кримської платформи, як ви будете розуміти ефективність Кримської платформи? Ми відповідали, тільки якщо відбудеться деокупація. Тоді ми будемо розуміти те, що попрацювали не просто так, а досягли своєї мети. Зараз теж така ж ситуація, тобто просто заяв або просто звернення, або просто якогось обговорення цього недостатньо. Люди перебувають в умовах гетто. І як їм допомогти? Як знайти такі дієві інструменти для того, щоб людей, які перебувають в умовах окупації, захищати? Це наша головна мета. Зараз ми розглядаємо звернення як перший крок. Відбулася Кримська платформа. Приїхали представники 46 країн та міжнародних організацій. Всі вони ще раз сказали, що Крим – це не територія Росія, територія України, підставили підписи під Кримською декларацією. І ми звертаємося до них і говоримо, що от зараз критична ситуація, знову почалися репресії, знову новий віток такого тиску на представників кримськотатарського народу. І саме тому, що відбулася Кримська платформа, давайте збиратися і обговорювати, які інструменти, які кроки ми можемо зробити для того, щоб їм допомогти. Один з таких інструментів – це застосування санкцій. Персональних, секторальних санкцій на державному рівні, прохання, пропозиція відмовлятися від російських товарів, від російського газу, тобто робити все для того, щоб окупант відчував відповідальність за те, що він проводить, за те, що він чинить на окупованій території. Від яка подла політика, ви розумієте, вони нічого не можуть зробити з Україною, вони нічого не можуть зробити з країнами, незважаючи на те, що напередодні Кримської платформи велася іми потужна робота для того, щоб платформа не відбулася, ніхто не приїхав. Там був і шантаж, і погрози, і дискредитація, і залякування, і якісь пропозиції з боку Російської Федерації. Але Україна провела цю Кримську платформу, і зараз вони можуть кого зачепити? Тих, хто в них в заручниках, представників української спільноти на території Криму і представників корінного народу. І ми говоримо, якщо
ми провели Кримську платформу, ми вже сказали про те, що ми не визнаємо окупацію. Давайте ми будемо думати про те, як тим людям, які перебувають в умовах окупації, допомогти. Саме тому ми звертаємося, саме тому ми просимо про проведення консультацій міжпарламентських в будь-якому вигляді, онлайн, офлайн, на рівні послів, на рівні людей, які будуть займатися Кримською платформою в тих державах, які долучилися до цього формату. Але робити все для того, щоб допомагати тим, хто зараз в окупації, по-перше, ну і по-друге, працювати задля деокупації Криму. У мене є таке останнє питання. От міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, що Росія робить усе можливе, щоб зустріч президентів двох країн, тобто Росії і України, не відбулася. Як ви вважаєте, взагалі зустріч Зеленського і Путіна за умов, що відбуваються в Криму, наразі доречна, і чи потрібна ця зустріч, як ви вважаєте? Ви знаєте, я тут висловлюю, скоріше за все, свою особисту думку. Я завжди за діалог, за те, щоб обговорювати питання. І навіть в рамках Кримської платформи одним з перших кроків була пропозиція Росії долучитися до обговорення майбутнього Криму. Але ми розуміємо, що держава-окупант зараз стоїть на такій позиції, що для неї нібито питання Криму закрите, там нібито відбувся референдум, нібито це бажання кримчан, і вони не хочуть нічого обговорювати. Зрозуміло, що з таких позицій з ними зустрічатися і щось робити на користь державі-окупанти зараз нема сенсу. Але ми маємо завжди шукати ці шляхи для того, щоб робити все для того, щоб деокупація відбулася. І дипломатичний шлях, ми обрали дипломатичний шлях. В дипломатичному напрямку найбільш дієвим вважається, по-перше, політичний шлях, по-друге, санкційний. Тому ми маємо зробити все для того, щоб наша позиція була чіткою, зрозумілою, для того, щоб поруч з нами стояли інші країни. До речі, не ті тільки, які долучилися до Кримської платформи. Цей формат відкритий. Планується, що в наступний рік Кримська платформа буде працювати вже в парламентському напрямку, а це відкриває шлях для залучення до цього формату і інших країн, які в цей раз не приїхали, не долучилися. Тому оцей формат роз'яснення, перемовин, вимог, він дуже дієвий, я вважаю, але найголовніше стояти на своїй позиції і в жодному випадку не зустрічатися за умовах держави-окупанта. Але продовжувати цю роботу необхідно. Дякую. З нами на зв'язку протягом цього ефіру була членкиня Меджлісу кримськотатарського народу Гаяна Юксель. Наша програма підходить до свого логічного кінця. Слідкуйте за обновленнями на нашому сайті та на наших сторінках соціальних мереж. А далі дивіться новини кримськотатарської. Хайрлах Шамлар.